Підземні переходи – головний біль Чернігова. Про це не говорить хіба що лінивий. Міська влада збирається гучно відкрити туристичний сезон, та гості міста, спустившись у таку підземку, можуть назавжди втратити цікавість до міста над Десною. А що вже казати про чернігівців, які щодня вимушені ходити напівзруйнованими сходами, милуватися розмальованими та обдертими стінами. А ще треба уважно дивитися не тільки під ноги і угору, аби на голову не впав старий ліхтар чи уламок штукатурки. Сергій вимушений нести коляску з дитиною в руках. Іншого виходу немає, бо пандус облаштований не для всіх. Не проходить. Колес. Один переход на весь Чернігів там зробили і все. Да пусть отреставрують і зробить нормальний підйом. А що вже казати про людей поважного віку? Для них підземка наче непереборний бар'єр. Особливо страшно ходити ввечері. Освітлення погане, а сходи ненадійні. Стараюсь, щоб менше сюди ходити, так потоки по нещастю. А так лучше я перейду где-то улицу, лишь бы только сюда не спускаться. В первую очередь страшно ходить, конечно, после 8 уже у вечера. Сделать то, что нужно делать для людей. Мы же не ездим по этим машинам, а ходим по переходам. Хоча б це зробили. Проєкт підземного переходу на перетині двох проспектів «Перемоги та миру» був створений ще минулого року. Він передбачає відновлення сходів, підлоги, стін, перекриттів. Під землею планували побудувати магазини, бутики та кафе. Про те, що роботи мають початися у другому кварталі 2016 року, нагадують лише вивіски з детальним планом реконструкції. У мерії запевняють, інвестор є. Проте профільний заступник не може назвати, хто саме проводитиме реконструкцію, довго шукаючи назву в записнику. Олександр Кириченко знає лише суму, в яку обійдеться будівництво – 23 мільйони гривень. У надійності інвестора заступник теж не впевнений. Проєкт зроблений, але зараз дещо там роблять зміни і через, як мені обіцяли, за півтора місяця вони почнуть ремонтні роботи, будівельні роботи. Якщо ця команда не виконає своїх зобов'язань, про які вона декларувала, то зайде інший інвестор. Плани мерії грандіозні. Реконструкція всіх підземок міста виключно за гроші інвесторів. Питання в тому, чи знайдеться стільки багатіїв і чи буде комфортніше після таких змін чернігівцям.